Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Окрім соціальних, кілька промислових об'єктів планує побудувати в Придністров'ї Євразійська інтеграція. За два тижні почнеться виплата компенсації за користування земельними паями. Чи всі пройшли перереєстрацію? Слід поквапитись. Випускники, які прагнуть вступити за квотою до українських вишів, вже повинні оформити певні документи. Російська некомерційна організація «Євразійська інтеграція» готова побудувати у Придністров'ї додаткові об'єкти. Тепер йдеться не тільки про соціальну інфраструктуру – дитсадки, школи, медустанови, але й про цілу низку промислових підприємств. Про це розповів керівник «Євразійської інтеграції», будучи гостем у новому проєкті Міністерства закордонних справ «Розмова без купюр». Російська організація також готова брати участь у Придністровській програмі розвитку сіл, якою передбачено понад півмільярда рублів на підвищення рівня життя в сільській місцевості. За словами Олександра Аргунова, розглядається можливість будівництва у селах і виробництв з переробки плодовочевої та м'ясомолочної продукції. Ці проекти можуть стартувати вже в кінці наступного року. Російська сторона має намір передати Придністров'ю і новий завод з виробництва бетону. У першу чергу він забезпечуватиме матеріалами об'єкти, що будуються за лінією євразійської інтеграції, а потім підприємством буде розпоряджатися вже в Придністров'ї. Помінялися тут люди і помінялися в Росії. У вас новий президент і по-новому президент Росії став ставитися до геополітики. Тобто переглянула Росія свої основні підходи до таких питань до пострадянського простору. І те, що всі ці люди разом рухаються в одному напрямку, як єдина команда, дозволило такому проєкту, як АНО «Євразійська інтеграція», здійснитися. Незважаючи на нові плани, всі розпочаті будівництва будуть здані у встановлений термін, повідомив Олександр Аргунов. До кінця 2014 року лікарі почнуть працювати на нових медичних об'єктах, а на 1 вересня відкриються дитсадки та інші освітні установи. Напередодні президент Придністровської Молдавської республіки Євген Шевчук підписав указ, яким затвердив план заходів щодо реалізації рекомендацій старшого експерта ООН з прав людини в Придністрові Томаса Хамарберга. У документі позначені 9 основних галузей, що передбачають об'ємну і скоординовану діяльність органів державної влади у взаємодії з міжнародними організаціями. Це пенсійне забезпечення громадян, розвиток медицини, соціальне залучення людей з обмеженими можливостями, розвиток судової системи, утримання затриманих і ув'язнених, протидія насильству в сім'ї та торгівлі людьми тощо. Всього звіт європейського омбудсмена містить 38 пропозицій. Пан Хамарберг відвідував Придністров'я в ході окремих місій тричі – у травні, вересні та листопаді 2012 року. Під час одного з візитів він високо оцінив проведену керівництвом республіки відкриту політику співпраці в питанні дотримання прав людини. Зокрема, експерт зазначив, що нове керівництво породило очікування більш відкритого суспільства з функціонуючою системою правосуддя, меншою корупцією та більшою турботою про людей з уразливих верств населення. Продовжимо випуск. В Придністров'ї рекордний урожай зернових. Так, за даними Мінсільгоспу, насіння соняшнику зібрали в два рази більше, ніж минулого року. Стільки ж і ще однієї дуже важливої культури – кукурудзи. Аграрії намолотили рекордні 60 центнерів з гектара. У Мінсільгоспі кажуть, з урахуванням дуже хорошого урожаю пшениці в Придністров'ї практично досягнутий важливий показник – зібрана 1000 тонн зерна на кожного жителя республіки. А з 1 грудня розпочнеться виплата грошових компенсацій власникам земельних паїв. Їх в республіці більше 33 тисяч. Напередодні в Міністерстві сільського господарства пройшло перше засідання міжвідомчої комісії. Її створили для вирішення спірних питань. Як вони долаються? У наступному сюжеті. Самостійно обробляти землю, щорічно отримувати зерно або гроші. Яка форма винагороди за земельну частку влаштовує саме його, кожен пайовик вирішував сам. Сьогодні землекористувачі вже завершують розрахунок натуроплатою, тобто продукцією, зазначили на засіданні.
15-му числу вже повинні бути створені. До 15-го числа вже повинні бути складені списки громадян, які мають право отримати винагороду у грошовому вираженні за свою пайову участь, за частку або пай. Це ті громадяни, які не отримали ні натуроплати, ні оформили своє право на виділ у натурі земельної частки. Пайовики, які обрали гроші, почнуть отримувати їх вже з грудня. До спеціального фонду, за попередніми даними, аграрії перерахували близько 5,5 мільйонів рублів. Але розрахувалися ще не всі. Є недбайливі землекористувачі, звичайно, ми до них будемо ставитися з особливою увагою. Але навіть з тих виплат, які повинні бути, нам на цей рік має вистачити коштів для виплати у грошовому вираженні винагороди. Понад 33 тисячі. Ця кількість власників сертифікатів на земельні Земельний пай далеко не остаточна, впевнені фахівці. І хоча перереєстрація завершилася 1 жовтня, питання виникають досі. Село Паркани. Було пайовиків 2,5 тисячі. Зареєстровано 1344. 1156 не зареєстровані. Я не думаю, що ці люди померли і немає спадкоємців. Якщо хтось забув, хтось не знав, то вони звертаються. І в разі необхідності ми дамо, але під цю виплату вони вже не потраплять. Таким чином реєстрація пайовиків закрита не буде. Однак отримувати винагороду нові власники сертифікатів зможуть тільки з наступного року. У кожен під'їзд по лічильнику. У Рибниці встановлюють нові прилади обліку електроенергії загальнобудинкового освітлення. Це нововведення. Раніше лічильник був один на весь будинок. Першими почали рибницькі електромережі, і тепер їх досвід перейматимуть у всій республіці. Рибницька система електропостачання не оновлювалася протягом 20 років. Завдяки президентській програмі, яка стартувала у 2009 році, зараз в районі проводиться її реконструкція. Два роки тому у місті почали роботу із заміни приладів обліку загальнобудинкового освітлення. Рахувати кіловати за світло у під'їзді тепер будуть нові електронні лічильники. Клас точності і... У них кращий клас точності і вони більш надійні. Тобто, якщо старі індукційні лічильники були до 5 ампер, нові – близько 60. Крім цього, ми ставимо систему внутрішньобудинкового обліку на кожен під'їзд окремо. Таке нововведення, вважають фахівці, зробить оплату за освітлення під'їзду більш прозорою. Абоненти сплачуватимуть за реально спожиту електричну енергію. Крім того, мешканці самі зацікавлені в економії і будуть вчасно вимикати світло на просвіті між сходами. Ми дуже раді, що будемо платити тільки за свій під'їзд, а не за весь будинок. І думаю, що на цьому ми обов'язково заощадимо. Зручно, що я можу вийти подивитися, за що я плачу і за скільки кіловат. Сьогодні роботи завершені на 90%. Повністю реалізувати програму у Рибниці планують до 2016 року. Але модернізація систем електропостачання вже дала свої результати. Так, за жовтень цього року у місті не було жодної аварійної ситуації. Це рекордний показник, зазначають фахівці. Ще одне нововведення – кожен абонент буде заздалегідь попереджений про можливе відключення електроенергії. Автоматично телефонуємо на домашні номери, тобто абонентів ми за 3 дні попереджаємо, що будемо проводити планові відімкнення. І до тем освітянських. Щороку Україна надає придністровським випускникам 100 місць для здобуття освіти у своїх вишах. Однак минулого року значна частина квот не була використана. Одна з причин, вважають у Республіканській спілці українців, відсутність в абітурієнтів посвідчення за кордону українця. Василій Важковський цього року закінчує Республіканський український теоретичний ліцей-комплекс. Здобувати вищу освіту має намір в одному з найпрестижніших вишів України – у Морській академії. Цей заклад входить до переліку тих, на які надається квота. Я збираюся вступати до Херсонської морської академії, вже підготував майже всі документи, збираюся вступати як закордонний українець і думаю, що я гідний навчатися на Україні. Отримати право на безкоштовне навчання сподіваються ще 9 11-класників ліцею. Для цього вони мають набути статусу закордонного українця, тобто підтвердити українське походження при наявності громадянства будь-якої держави, окрім України. Однак необхідно поквапитися. Комісія, яка надає цей статус, засідає лише раз в квартал. І саме посвідчення робиться протягом 6-9 місяців. Не треба зволікати, треба швидше готувати документи, тим більше пакет документів.
документів там зовсім невеликий. Там треба паспорт дитини, паспорт закордонний дитини, який, за яким ця дитина не являється українцем, свідоцтво про народження дитини, батьків чи дідусів, бабусь, у яких написано, що вони є українці, тобто, щоб доказати своє етнічне українське походження. Дві фотокартки. В українських громадських організаціях Придністров'я дещо не погоджуються з чинним законом України про закордонних українців. Свої міркування висловили на засіданні Української Всесвітньої координаційної ради. Ми внесли пропозицію про те, щоб до закордонних українців були віднесені і громадяни України, які постійно проживають за межами України. Це стосується більшості, зрозуміло, наших придністровців, тому що тут проживає саме більше громадян України. Як це буде відображено, ми побачимо, коли ці зміни будуть обговорюватися. Квота на навчання в Україні придністровським випускникам надається вже протягом 15 років. Однак умови прийому щоразу різні. Їх визначає Міністерство освіти та науки України. Якими будуть правила на наступний рік, стане відомо у кінці листопада. Поки всю інформацію можна отримати у республіканських українських організаціях. Сьогодні Всесвітній день боротьби із цукровим діабетом. Лихо сучасної людини розумної, але лінивої, кажуть медики, оскільки основні причини захворювання – сидячий спосіб життя та зайва вага. Цю недугу ще називають неінфекційною епідемією 21-го століття. Через її ускладнення у світі кожні 10 секунд помирає одна людина, а кожні 30 секунд проводиться ампутація нижніх кінцівок. Лише у Придністров'ї сьогодні 13 тисяч хворих на діабет. Про людей, для яких життя не цукор. Влада Вдовіченко. Ранок В'ячеслава починається з вимірювання рівня цукру в крові. Декілька простих рухів і глюкометр визначає – норма перебільшена. Ін'єкції інсуліну двічі на день та повне обстеження щороку. В'ячеслав каже, що за 15 років до такого способу життя вже призвичаєвся. Треба тримати дієту. Треба дотримуватися дієти, отримувати інсулін і таблетки. Все це видають регулярно, проблем немає. Для пацієнтів все найкраще, кажуть лікарі відділення ендокринології. Декілька місяців тому тут з'явився апарат для визначення глікірованого гемоглобіну. Раніше для подібного обстеження хворим доводилося виїжджати за межі республіки. Тепер спеціальний аналіз крові роблять і в Придністров'ї. Ми можемо чітко виявити, які у хворих були порушення в дієті навіть за останні 3 місяці. Апарат може це показати і при нормальному рівні глюкози. Це допомагає скоригувати раціон. Підібрати дієту та розрахувати, скільки чого можна їсти, пацієнтам допомагають у школі цукрового діабету. Однак, крім виваженої дієти, багатьом хворим потрібні ін'єкції інсуліну. Сьогодні всі пацієнти, які мають потребу в інсуліні, забезпечуються датськими препаратами високої якості коштом бюджету. Це генно-інженерні інсуліни та аналоги інсуліну людини. А прилад «Електронейроміограф» вже 2 роки допомагає придністровським лікарям виявляти на ранніх стадіях ускладнення цукрового діабету. Ось невролог перевіряє чуттєвість кінцівок Ірини. Пристрій подає електричні імпульси до нервових закінчень і реєструє їх відповідь. Дівчинка каже, що процедура не страшна і не болісна. Важче дотримуватися суворої дієти. Не можна нічого солодкого. І щоб не піднімався цукор, краще нічого такого не вживати, щоб все було добре. Убезпечити себе від захворювання можна, кажуть лікарі, і радять вести активний спосіб життя, слідкувати за своїм харчуванням, вживати більше свіжих овочів та фруктів і регулярно перевіряти кров на цукор. І на завершення традиційний відеоогляд українських новин. Компромісу немає. Позачергове парламентське засідання, на якому мали б розглянути законопроект про лікування засуджених за кордоном, завершилося без результатів. Узгоджено документа щодо лікування Юлії Тимошенко робоча група так і не представила. Інші 2 законопроекти теж не розглядали. Їх саме готують до 2-го читання, і термін подання поправок ще не вийшов. Тож спікер засідання закрив. Наступне відбудеться 19 листопада. Цей день визначила як останній термін для прийняття євроінтеграційних законопроєктів і комісія Кокса-Квасневського.
Нормалізація відносин із Росією – питання номер один для української економіки. Тож уряд має зробити все для розблокування співробітництва із Федерацією. Таке завдання дав міністрам президент, заявив на засіданні Кабміну прем'єр Микола Азаров. Крім того, гальмують економічний розвиток і внутрішні фактори, зокрема тиск органів контролю на підприємства. Вчора стартував офіційний процес демаркації українсько-білоруського кордону за участю міністрів закордонних справ двох держав. Кордон між Україною та Республікою Білорусь до цього був вказаний тільки на картах, а прикордонні пункти ось уже два десятиліття працюють лише на основних дорогах, що ведуть з однієї країни в іншу. Але в полях, лісах і на болотах чітких позначень не було. Сторони планують завершити процес за 5-7 років. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 15 листопада очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східний – 6-9 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі від 1 до 3 морозу, в день – 6-8 тепла. У столиці вночі 0-2, в день – 7-9 з позначкою плюс. Атмосферний тиск високий.